Всім привіт, Рено Кінго 3. Хотів поговорити про домкрат. Я тут переробляв, тут обична резинка така в отворі. І оцей от штирь заходить в резинку. Ну, як правило, на наших класних дорогах він завжди вилітав з цієї резинки. І отако весь час болтається. Понімаєте? Коротше, хочу я... Зараз відкручу. Хочу я взяти, відрізати оцей от штир повністю. Отут взяти, мабуть, що ось цю відрізати. Ще точно не знаю. І тут встановити клепальну гайку. А тут через це просверлити отвір і болтик. І тоді буде воно якось тут зажато і не буде тарахкотіти. Ось таким от обичним ножиком я вирізав ну ось таку от звідси перегородку. І тут ми будемо сверлити отвір для клепальної гайки. Зняв домкрат, зараз от закручено, все перевіримо, чи якісь звуки. Нема ніяких звуків, не здає. Зараз проклеїмо ще тут, щоб сам домкрат не здавав звуків. Ну що, перевіряємо. Все, ніяких звуків не здає. Все закріплено. Все, супер. Ось так от вийшло зремонтувати чи закріпити наш домкрат. Вже катаюся 2 дні. Все супер, нічого не стукає, все добре тримається. Все, до нових відео, пока-пока.